Привіт! Я рада вас вітати на цьому святі. І зараз я для вас заспіваю пісню авторську, яка називається «Unbroken». Вона була написана для відбору Євробачення. І вона дуже така, мені подобається, сильна. Перекладається слово «unbroken» як «незламна». Unbroken. А зараз, бачите, як ми співали, і ви так підтримували мене, ще аж сонечко вийшло. Ще? Зараз буде ще. Зараз я хочу для вас заспівати пісню, яку ще ніхто не чув. Це презентація сьогодні. Презентація цієї пісні, вона називається «Oh my God». І ця пісня, вона мелодійна, можливо, трошки комусь покажеться такою ліричною, але вона насправді дуже добра. «Oh my God» – презентація.